Підказка для міністра МВС України Монастирського, як посадити притул. Справа в тому, що притула та його охоронники погрожували вбити і розстріляти одного із активістів, який до них прийшов. Хочу звернути увагу на це міністра МВС України. Раджу вам арештувати притулу за відмивання грошей. Це по-перше. По-друге, підказую вам, що треба його негайно арештувати за напад на активіста громадського діяча. Це стаття 112 Кримінального кодексу. А також замах на життя. От. От і все, як потрібно розібратися з притулом. Також хочу підказати міністру МВС України, як посадити людей Порошенка. Карпова, Андрій Карпов. От, як його посадити, підказую для вас. По-перше, Андрій Карпов багато років, 8 років займається так званою діяльністю громадською та збирає кошти на потреби ЗСУ. Я вважаю, що слідчі органи МВС України, Генеральної прокуратури та ДБР повинні негайно арештувати Карпова та посадити його за шахрайство, бо в нього нема жодних документів, куди він дів гроші на допомогу так званої армії. Збройних сил України. Він не має жодних документів на закупівлю цих грошей. Потрібно також підказую слідству, що можна зробити з Карповим. За привласнення цих коштів його теж можна, не тільки за шахрайство, прибрати, але й за це теж. Тому підписуйтесь на це відео, робіть репости, коменти, продвигаємо це відео у топ Ютубу, топ 10, топ 5, у топ 3. Обіцяю знищити та помножити на нуль не тільки притулу, а й всіх українських пропагандистів, Шарія, Карпова і інших, Жданова, Фейгіна, Арестовича та Офіс Президента. Помножу на нуль та розмажу вас всіх по стінці, бляді. Розмажу і не залишу вам жодного шансу на порятунок. Згідно сили права і сили закону і примусу по закону. Я вам не залишу жодних шансів. Жодні гроші вас не врятують, як і зв'язки. Усі будуть у в'язниці в мене. Слава Україні! Героям слава!